цьому завданні нам необхідно спростити даний вираз, а потім спрощений вираз підставити замість змінної x число 2 і знайти значення даного виразу. Для того, щоб спростити даний вираз, нам необхідно в кожному з доданків, де необхідно виконати дію множення, при цьому нам необхідно застосувати деякі формули. Потім ми зведемо подібні доданки і в спрощений вираз підставимо значення x 2. Формули, які нам необхідні, щоб спростити даний вираз. Для початку – квадрат різниці. Квадрат різниці є формула а мінус b у квадраті. Це дорівнює а в квадраті відняти подвоєний добуток, тобто 2 помножити на а помножити на b і додати b в квадраті. Тепер, використовуючи дану формулу, ми розпишемо вираз x мінус 1 у квадраті, а також вираз 5 відняти x у квадраті. Тож ми записуємо. Множник 2 в нас залишається за дужками. В дужках замість виразу x мінус 1 у квадраті за формулою пишемо перший доданок x у квадраті відняти подвоєний добуток, тобто 2 помножити на x помножити на 1, додати 1 у квадраті, тобто 1. Закриваємо дужки. Тепер другий доданок. Трійка в нас залишається за дужками. В дужках за формулою у нас квадрат першого доданку, тобто 5 в квадраті, 25. 25 нам необхідно відняти подвоєний добуток 5х, тобто це відняти 2 помножити на 5 помножити на х і додати квадрат другого доданку, тобто х, х у квадраті. І додати 14х. Це дорівнює. Тепер виконаємо дію множення в дужках. Множник 2 у нас залишається за дужками. В дужках х квадрат відняти 2 на 1 – 2, на х – 2 х. І додати 1. Додати. За дужками у нас число 3. В дужках 25. Відняти 2 помножити на 5 – це 10, на х – 10 х. Додати х у квадраті. І додати це 14х. Це дорівнює. Тепер нам необхідно виконати дію множення, тобто помножити 2 на ці дужки, а число 3 помножити на ці дужки. Для того, щоб помножити одночлен на многочлен, нам необхідно цей одночлен, в даному випадку числа 2 та 3, помножити на кожний одночлен многочленів в дужках. Тобто для цього ми спочатку множимо 2 на х квадрат, отримуємо 2х в квадраті. Потім тут на знак мінус, тобто пишемо мінус 2 помножити на другий доданок 2х. Потім 1 помножити на 2. Це у нас 2. Додати. В цих дужках так само. Множимо 3 на перший доданок в дужках на 25, це у нас 75. Тут на знак мінус, отже і тут буде мінус. 3 помножити на 10х. Знак плюс. 3 помножити на х квадрат. Це у нас 3х квадрат. Додаємо 14х. Це дорівнює. Виконуємо дію множення. Отримуємо 2х квадрат залишається. 2 на 2х. Це у нас, тут у нас мінус. 4х. Додати 2. Додати 75. Відняти 3 помножити на 10 – це 30х. Додати 3х квадрат. Додати 14х. Тепер нам необхідно звести подібні доданки. Подібні доданки – це в нас доданки з множником х квадрат. Позначимо. Тепер доданки зі змінною х. Це у нас мінус 4х, мінус 30х, плюс 14х. І потім у нас доданки без змінних. Для початку 2х квадрат. Додати 3х квадрат. Це у нас 5х квадрат. Мінус 4х. Відняти 30х. Це мінус 34х. І додати 14х. Це у нас мінус 20х.
2 додати 75 – це 77. Таким чином, ми спростили наш вираз. Після спрощення отримали вираз 5х квадрат, відняти 20х, додати 77. Тепер в цей вираз замість змінної х ми підставимо число 2. Підставляємо. Перший доданок 5х квадрат, пишемо 5. Замість х пишемо 2. Тобто 5 помножити на 2 – це в квадраті. Потім відняти 20. Помножити замість х, помножити на 2 і додати 77. 2 в квадраті – це на 4, помножити на 5 – 20. 20 помножити на 2 – це 40, знак мінус – мінус 40. І додати 77. Обчислюємо значення даного виразу. 20 відняти 40 – це мінус 20. Мінус 20 додати 77 – це 57. Тобто цей вираз дорівнює числу 57. І це наша відповідь. Таким чином, ми спростили наш вираз, потім підставили спрощений вираз замість змінної х число 2 і отримали у відповіді число 57. Завдання вирішено.